Збройні сили Австралії готуються отримати передові лазерні системи Fractal 2 від компанії Aim Defense для боротьби з дронами. Оголошено про укладення контракту на суму 4,9 мільйона доларів з цією компанією. За словами фахівців, новий лазер Fractal 2 здатний знищувати дрони, що рухаються зі швидкістю до 100 км за годину на відстані кількох кілометрів. Цей пристрій має тілевказівну систему, якою можна керувати дистанційно з будь-якої точки світу. Він також може інтегруватися з військовими системами датчиків і армійського командування. На повному заряді батареї Fractal 2 може збити п'ять десятьох дронів або працювати безперервно при підключенні до мережі безперебійного живлення. Цей портативний лазер легко розгортати і має опції живлення від батареї або від джерела змінного струму. Вага готового до роботи блоку менше 5-10 кілограмів. За словами співзасновника Aim Defense Джесіки Глен, боротьба з дронами та автономними системами озброєння стала одним із найбільш критичних напрямків для військових у всьому світі. Вона вважає, що система Fractal 2 стала кульмінацією багаторічних робіт компанії з розробки ефективної та точної системи спрямованої енергії, яка швидко розгортається. Інженери компанії підкреслюють, що Fractal 2 має менший ризик засліплення персоналу та цивільних осіб, ніж інші лазерні системи високої потужності. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!